Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч стерлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Росія ударила двома балістичними ракетами по інституту у Полтаві. Під завалами перебуває багато людей, повідомили в Міністерстві оборони. Частково зруйнована одна із будівель навчального закладу. Рятувальникам та медикам вдалося врятувати 25 осіб, із яких 11 деблоковано з-під завалів. У Міноборони повідомили, часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей у момент евакуації до бомбосховища. І зараз з нами на зв'язку Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Пані Олено, вітаємо вас. Знаємо, що ви в момент цієї трагедії перебували на своєму робочому місці у Верховній Раді. Як там депутати відреагували на цей жахливий, цинічний удар Російської Федерації по навчальному закладу? Звичайно, ми, як і всі люди нашої країни, ми не можемо змиритися з тими речами, які продовжує робити Росія. І ми, знаходячись в парламенті, звичайно, вшанували пам'ять всіх загиблих з тої трагедії, яка сьогодні сталася в Полтаві. Ми бачимо, що Росія продовжує свої звірячі опади, напади, обстріли постійні. І, на жаль, ми втрачаємо найцінніше – це людські життя. Сьогодні в парламенті ми одним із перших рішень сьогоднішнього засідання ми ухвалили відповідну постанову 11537. Ми звернулися Верховної Ради України до парламентів, до урядів держав-членів групи семи, де дуже чітко просили про важливі для України речі. І ми вважаємо, що ухвалення таких постанов, вони приводять до певних дипломатичних зусиль, які впливають на процеси, які пов'язані із виділенням міжнародної допомоги, яка використовується для озброєння нашої країни. В цій постанові, в цьому зверненні до держав країни, членів семи, ми також зверталися з проханням прискорити можливість надання Україні ППО, тому що ми бачимо, що існуючих систем протиповітряної оборони не вистачає для того, щоб захищати наші і об'єкти, і наших людей. Звичайно, звернулися із проханням, щоб надавалась відповідна допомога з відновленням об'єктів енергетичної інфраструктури, тому що на сьогодні енергетична інфраструктура України, вона зруйнована в значній мірі, і це кожен українець на собі вже сьогодні відчуває. Звичайно, просили про те, щоб продовжувати санкційний тиск на Російську Федерацію, застосовувати і інші методи, які стосуються того ж самого вторинного тиску. Звичайно, звернулися з проханням до держав, всіх членів Організації Об'єднаних Націй для того, щоб вони сприяли в реалізації формули миру нашого президента Володимира Зеленського. Ну і, звичайно, просили можливість для України отримати дозвіл для використання західної зброї, яка може влучати на далекі відстані. Ми вважаємо, що всі ці речі на сьогодні дуже необхідні Україні, і парламент зі свого боку, якщо він може використовувати такі міжнародні дипломатичні зусилля, звичайно, він буде користуватися такою нагодою і використовувати кожну можливість для того, щоб звертатися до всіх країн, до наших міжнародних партнерів. Пані Олено, говорячи в цьому контексті про захист цивільного населення, тут цікаво з'ясувати фонд захисних споруд, наскільки сьогодні активно він поповнюється і які головні сьогодні пріоритети в його роботі? В нас в країні близько 62 тисяч об'єктів захисних споруд. Потрібно зазначити, що коли починалося повномасштабне вторгнення, лише третина з них були готові до того, щоб їх можна було нормально експлуатувати. Якщо порівняти ці цифри з сьогоденням, то більше ніж 84% всіх цих споруд на сьогодні готові приймати і захищати наших людей. Звичайно, цих споруд на сьогодні не є достатньої в кількості, особливо це стосується прифронтових регіонів.
І кожного разу уряд виділяє відповідні гроші, включаються відповідні також наші регіональні влади, місцеві влади для того, щоб саме фонд захисних споруд і ремонтувався вчасно, і будувався вчасно. До речі, велика увага повинна приділятися, вона, мені здається, приділяється тому, щоб саме наші освітні заклади, це стосується і шкіл в тому числі, були перш за все забезпечені відповідними укриттями. Станом на сьогодні 1800 шкіл по всій Україні не мають відповідних захисних споруд, і над цим ведеться безпосередня робота, яка концентрує зусилля всіх і центральної влади, і місцевої влади, і, повторюсь, регіональної влади, тому що питання безпеки сьогодні для наших громадян, воно є самим на першому місці, воно є ключовим. І вважається, що є відповідні плани до 1 січня 2025 року максимально забезпечити і знизити кількість оцих шкіл, які на сьогодні не мають відповідних укриттів. І сьогодні, коли плануються роботи з будівництва укриттів в школах, будується інколи захисна споруда чи укриття для того, щоб забезпечити можливість для 3-4 шкіл і щоб був забезпечений нормальний освітній процес. Пані Олено, дякуємо за ваш коментар. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, була з нами на зв'язку.